у війні проти України можуть взяти участь північно-корейські льотчики. КНДР відправила пілотів-винищувачів до російського Владивостока. Принаймні про це пише видання Newsweek. Журналісти припускають, таке переміщення може бути пов'язане з тренуваннями на літаках Російської Федерації, які постачають до Північної Кореї, але не виключають, що Росія через нестачу пілотів звернулася по допомогу до КНДР. Будемо розбиратися в цьому питанні. З нами в студії Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕП систем радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, доброго дня вам. Доброго дня. Вітаємо. Питань насправді багато, тому що дуже багато дискусій довкола роботи льотчиків з Північної Кореї на території України. Зараз вони попередньо з'явилися в Росії. Що ви знаєте про таких спеціалістів? Чи варто зараз уже перейматися щодо їхньої підготовки, фахової, зокрема? Ну, давайте, мабуть, почнемо з потреби саме Російської Федерації. Бракує. Да, давайте почнемо з того, що насправді Росії бракує пілотів. І ця потреба була ще зазначена за часів початку сирійської операції, коли Шойгу активно наголошував, що не вистачає їм пілотів. В умовах ведення бойових дій, які відбуваються зараз, за 2,5 роки, ми бачимо, скільки пілотів Росія втратила. Тому, безумовно, вона буде шукати ресурс. Де цей ресурс знайти? Шукати вже більш-менш підготовлених пілотів. З країн, які могли би надати, насправді, більш доступною є все ж таки Корея, яка може забезпечити, наприклад, пілотами, які вже навчені на деяких типах літаків, які експлуатуються Російською Федерацією. Це ми кажемо про літаки на кшталт Су-25 і Міг-29, і деякі типи гелікоптерів на кшталт Мі-8, Мі-24, Мі-26. Всі ці бойові одиниці залучені до ведення бойових дій, і ми бачимо їх активне застосування з боку Російської Федерації. Тепер щодо підготовленості самих цих пілотів. Ну, давайте почнемо з цифр, що, наприклад, в середньому пілот корейський мусить налітати за рік не менше 15-25 годин. Для порівняння. Для порівняння, да. Для порівняння ми кажемо, якщо це стандартними НАТО, в середньому пілот мусить налітати близько 180 годин на рік. Тобто ми розуміємо рівень підготовки. 15-180. Пане Анатолію, я поточню. Це для підтримки навичок? Для підтримки навичок. Так, це не про розвиток. Не про розвиток, да, це для підтримки навичок. Тобто це мінімальний рівень, який мусить виконати кожен пілот для того, щоб вміти пілотувати і виконувати певні бойові задачі. Зрозуміло, що бойового досвіду у цих пілотів нема. Але давайте повернемось до того, що насправді потрібен бойовий досвід для такого використання, як Росія використовує війська. Тому що ми бачимо, що вони використовують більшість військ як гарматне м'ясо. І тому зрозуміло, що, наприклад, певних пілотів можна одразу ж посадити на ті ж саме Су-25 і використовувати їх на прифронтовій лінії бою. Але постає питання, мовне питання, і тут насправді мова має значення. Тому що все ж таки для коригування, для ведення бойових дій треба спілкування для того, щоб активно працювати в режимі не радіомовчання. А це має бути так, як англійська, та визначена міжнародною мовою? Ну, я думаю, що там має бути російська, скоріш за все. І зрозуміло, і зараз, до речі, Associated Press нещодавно писав, що Росія активно шукає і збирає перекладачів для того, щоб почати перенавчання, підготовку корейських військових, безпосередньо не тільки пілотів. Тому, знов-таки, повертаючись до цифр, скільки взагалі літаків у Корейської Народної Демократичної Республіки, це, ми кажемо, близько 500. Але ці літаки, це старий на кшталт Су-7, Міг-21, Міг-23, ну і, звісно ж, Міг-29, про ці моделі, які я зазначив, що вони можуть використовуватися активно. Тому є розуміння, що, в принципі, навички слабкі, але як буде використовувати їх Росія? Є проблематика з мовою. Але при цьому ми розуміємо, що все ж таки треба і розуміти іншу складову, що Корея передбачає отримати від Росії більш сучасні, в лапках називаємо, російські літаки, на кшталт Су-30, Су-35, Су-34. І, можливо, вони передбачають зараз навчання їх на цих літаках. Тоді ми можемо казати, що це навчання і перенавчання, і перепідготовка цих пілотів може затягнутися близько на рік. Чому? Тому що це мова, це знання технічної частини літака, це знов-таки вправне тренування, і в подальшому, чи будуть вони використані проти війни з Україною, чи будуть вони просто
повернуться до себе в країну і отримують, і так буде підготовка постійна пілотів. Але знов-таки зазначаємо пункт 4 взаємодії з державами-партнерами Росії, який зазначає, у випадку, якщо на країну напали, то вони можуть запропонувати свої сили. Цим, в принципі, пунктом і скористалась Корея, надаючи Путіну допомогу. А я знаю, що Костя хотіла запитати. Пам'ятаєш, коли ми говорили про підготовку фахівців на літаки F-16, говорили про мову, а ще також про вартість цього навчального процесу. Це не так легко навчити льотчика, ще ж диспетчерська команда, яка буде обслуговувати ці борти. Чи підраховували, можливо, ви знаєте, скільки вартуватиме навчання північно-корейського пілоту? Є хоча попередні якісь цифри? Знов таки, я, чесно кажучи, в цій війні я ніколи не рахував втрати російських грошей або інвестування російських грошей, тому що країна-бензоколонка може дозволити собі сплачувати за деякі деталі втридорога. Тому Тобто що їм по силі. більшість того, що отримує Російська Федерація, комплектуючих західних зразків високотехнологічної техніки, воно ж перекуплено через 3 країни. Тобто ціна надмірно завищена, тому що кожна, хто в цьому ланцюжку постачає Росії якісь комплектуючі, хоче на цьому заробити і хоче забезпечити себе безпекою, якщо його схоплять на тому, що він постачає Російська Федерація. Тому, безумовно, тут треба розуміти, що я насправді не рахую гроші, тому що тут треба прораховувати майбутні ризики і як протиставити цим ризикам. А тут наостанок, якщо вже команда, яка працює на борту, диспетчери, це мають бути російські, як вважаєте? Чи це знову ж таки... Це можуть бути, треба розуміти, що вони можуть формувати окремо, наприклад, ескадрилі з диспетчерськими службами, які будуть спілкуватися своєю мовою. Це виключно можуть використовувати для того, щоб нам було складно перехоплювати певні радіоефіри і розуміти, що відбувається. Це теж як інструмент, тому тут знов-таки треба розуміти, що можливо і в експлуатації одразу ж з тою мовою, яку вони будуть вести, з урахуванням того, щоб ввести в оману. Але ключовим треба зрозуміти, що на Росії льотчики кінчаються. Це приємне. Я ось, власне, в продовження ось цієї думки хотів спитати, перевчити людину, яка має мінімальну кількість годин нальоту, і яка вчилась на старому літаку, все рівно легше, ніж виростити пілота? Я би сказав, тут треба зрозуміти, що в принципі навчитися літати не складно. І літати літаком не складно. Складно вправно використовувати те, що в тебе є під крилом, і уходити під час можливих якихось батлів в повітрі, розумієте? Тобто тут треба інтуїтивно відпрацьовувати деякі елементи, розуміючи літак, під яким кутом ти його можеш вивести. І це дуже важливо, тому що ми можемо казати безумовно, що ми можемо вправно їздити по дорозі, але в певній складній ситуації можемо неправильно відпрацювати і попасти в ДТП. Тому тут і зазначається так само, що тут треба розуміти навички пілотування. Наші пілоти, зараз ми бачимо, як вони використовують роблять деякі такі потужні вправи, і наших західних партнерів це дивує. Тому, власне, є деякі такі з боку західної преси було зазначено, що українські пілоти починають навчати американських інструкторів. Ну, зачекайте, американські інструктори ніколи не воювали з росіянами, ніколи не воювали в повітряних боях з потужним ворогом. Тому давайте розуміти, що ми, в принципі, теж багато чого можемо розповісти, і ми вимагаємо, можливо, задаємо ті питання, на які американці не можуть відповісти, тому що вони не знають під цим кутом атаки, чи витягнеться F-16, розумієте? Тому що у них не було такого. Роблячи такий підсумок цієї розмови, не завтра з'являться північно-корейські пілоти в українському небі. Давай тоді я доб'ю перед підсумком. Я ще хотів спитати за проблему, в тому числі в російській авіації, проблема дружнього вогню. Ось ці теоретичні виходи на ось ці завдання, про які ви кажете, які можуть бути, це зайти умовно скинути бомбу і полетіти назад. Скажіть, будь ласка, тут ризик френдлі-фаєра зведений до мінімуму, чи все ж він залишається? Він залишається, як і будь-який... Я просто до чого веду, виправте, якщо я не правий. Наскільки мені відомо, в росіян ідентифікація свій-чужий проходить в тому числі за допомогою мови. Ну,
Знов таки, тут треба розуміти, що ідентифікація свій-чужий відбувається за рахунок систем протиповітряної оборони, наприклад, по принципу засобів радіолокації певних сигналів, які вони отримують. Тому в Росії Friendly Fire відбувається на рівні того, що деякі групи переносних зенітних комплексів працюють по своїх літаках, розуміючи, передбачаючи, можливо, що це, наприклад, якісь українські літаки. І вони тому відпрацьовують по цих літаках. Чи зменшиться це такий режим? Я більш ніж впевнений, що він залишиться на тому ж самому рівні, як і був, тому що не вплине ніяк. До резюме. Та, будь ласка. резюме не завтра. Те, що я хотіла сказати, треба час. Вони мають Давайте почнемо, підготуватися. мабуть, як резюме залишимо те, що ми скоро почуємо, що, наприклад, українські сили протиповітряної оборони збили корейський літак на Курщині. Оце буде, мабуть, порівняємо з початком 22-го року і що зараз відбувається. Тобто треба зрозуміти. Нехай ваші слова стануть матеріальними, нехай все це буде втілене в життя. Ми будемо стежити за цією ситуацією, тому що дійсно вона привертає до себе увагу. Але є ще одна тема, яка так само привертає до себе увагу. У першому кварталі нового року Франція передасть Україні перші літаки «Міраж-2005». Кількість винищувачів озвучили видання «Ля Трибун». Раніше міністр оборони Франції Себастьян Лекорню повідомляв, що літаки оснастять новим обладнанням для ведення повітряного та наземного боїв, радіоелектронної боротьби. Зараз же триває навчання українських пілотів і механіків. Я би сюди ще додав, оскільки часу в нас не так багато, ту кількість пілотів, які вже підготовлені Великою Британією, і тут мова про 200 українських пілотів. Я пропоную ці дві теми розглядати так сукупно. Тоді почнемо з 200 пілотів. Будь Це ласка. якраз таки, давайте почнемо з тих неодноразових заяв різної західної преси, що там то не вистачає пілотів, то не вистачає літаків. Треба зрозуміти, що більшість таких процесів, вони узгоджені і йдуть згідно певного графіку, який не оприлюднюється для всіх. Знов таки, 200 пілотів так підготовлені для того, щоб пройти передостанню підготовку, яка передбачає перед собою вже пілотування або F-16, або «Міража». Тобто ми кажемо про те, що ці пілоти вивчені, перепідготовлені за новими стандартами і які можуть експлуатувати вже не тільки F-16, «Міраж», а можливо і «Гріпен», можливо і інші типи літаків, які можуть надати нам наші західні партнери. Тому я би сказав, що пілотів у нас буде достатньо на ту кількість літаків, яка йде першими поставками. Щодо кількості міражів, які зазначаються, ну, знов таки, давайте повернемось до міражів як загальної тези. Це те, що пан Макрон заявив, що до кінця 2024 року. Зрозуміло, що міністр оборони, мабуть, краще знає, що відбувається з його літаками і в якому, наскільки вони готові до передачі. І питання ж знов-таки, з яким озброєнням нам його передадуть. Тому що ми очікуємо від міражів можливість використання ракет Storm Shadow. Це те, що ми мріємо, хочемо і те, що нам треба. Ракети дальністю 560 кілометрів. Ми кажемо зараз про Storm Shadow, не про Скальп, тому що Скальп працює до 300 кілометрів. Для далекобійних ударів по території Російської Федерації. За рахунок літаків «Міраж», які можуть нести під крилом цю ракету, ми можемо збільшити наші можливості, тому що наших Су-24 недостатньо для виконання, наприклад, таких масованих ракетних обстрілів по військових об'єктах на території Російської Федерації. Тому «Міражі» будуть одним із тих типів літаків, які збільшують нам ці можливості. Чи дозволяють нам бити цією зброєю по території Російської Федерації? Поки що ні. Тому ми чуємо про певні дообладнання літаків засобами радіоелектронної боротьби, засобами ураження наземних цілей на кшталт авіабомб і так далі. Безумовно, треба розуміти, що цей літак дозволяє працювати з цими всіма засобами, він багатофункційний, але повертаючись до глобальної мети, це використання далекобійних ракет. Я думаю, що саме з цим пов'язана певна затримка щодо передачі. Тому що все ж таки, якщо ми кажемо про Storm Shadow, то з боку Британії, з боку Франції є позитивні натяки, що вони дозволять нам їх використовувати. Є певна інформація, яку ми повинні отримати від Сполучених Штатів. Але є і певна інформація щодо отримання найближчим часом літаків дальнього радіолокаційного виявлення, які передають Швеція. Тоді
певні розвідувальні дані ми будемо отримати з цих літаків самостійно. Пане Анатолію, уточню. Storm Shadow, Хаммери могли випускати і з наших літаків. Міраж це робить, ну, скажімо, більш природньо. Я правильно розумію? Ну, це якби ви ходили в піджаку на 2 розміри більше або прямо під вас. Зрозумів. Тепер в мене є уточнююче питання з приводу підготовки 200 українських пілотів Великою Британією. З вашого досвіду, ці 200 пілотів тепер теж можуть навчати? Чи все ж для навчання треба буде знову повертатись у Велику Британію і ось так множити кількість пілотів? Ми постійно кажемо про підготовку пілотів, ми постійно кажемо про підготовку інженерів, але практично дуже мало кажуть про підготовку інструкторів, але інструктори готуються. У мене в продовження професійної складової до повномасштабного вторгнення в моїй голові був перелік професій, без яких людство не виживе. І серед тих професій були пілоти. Я більше обирала цивільних, але, як показала сучасна історія, мова йде про військових пілотів. Для нас зараз військові і військові пілоти – це герої. Для Росії це потенційні цілі. З вашої інформації, чи полюють росіяни на наших фахівців, на наших спеціалістів, зокрема військових пілотів? З перших часів об'явлення щодо прилюдної інформації, що наші пілоти поїхали навчатися, інформація на російських пабліках з повними прізвищами родин, дітей публікувалося росіян. Тобто росіяни активно працюють в цьому напрямку, росіяни працюють і проти виробників українських ВПК, тому що є зливи активне постійне і виробників, і прізвищ, і тому тут треба розуміти, що Росія працює в цьому напрямку. Пане Анатолію, ми обмежені в часі, ми безмежно вдячні за те, що ви долучилися за цю розмову. Зазвичай нам не вистачає часу, і ми запрошуємо вас ще раз. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕП.